На Закарпатті представили електронний довідник з переліком санаторно-лікувальних закладів краю. Аби українці, що приїжджають до Срібної землі, могли швидко знайти заклад, у якому хочуть оздоровитися, управління туризму Закарпатської ОВА спільно з санаторіями створили інформаційний путівник, у якому зібрали санаторії та оздоровниці краю. Ми розуміємо, що Закарпаття зараз як тилова область, як нас називають, для того приймає туристів для відновлення. Взагалі ми не говоримо про туризм у Закарпатті як таковий, ми говоримо про відновлення населення під час російської агресії і війни. Тому виникла ідея, що дійсно люди приїжджають сюди відновлювати свої сили, здоров'я, і тому можливо було би для них створити якусь загальну базу, таку коротеньку, для того, щоб вони не шукали по різних сайтах, по різних цим, інформаційний довідник, де би було саме розказано про санаторії, про оздоровчі якісь такі заклади, про наші термальні джерела, мінеральні, термальні. Тому що насправді у нас 69 джерел. Ми самі в Закарпатті не всі знаємо, що у нас є такого гарного. Довідник містить інформацію про тип закладу, його спеціалізацію, місце розташування та переваги. Туристи чи місцеві мають можливість знайти установу, яка вузько спеціалізується з вирішення їх проблем зі здоров'ям, обрати санаторій за місцем розташування та той, який їм по кишені. Ті гості, які відпочивають уже не вперше, вони точно знають, що їм потрібно для відпочинку. І, до прикладу, якщо людина знає, яке саме обладнання потрібно для вирішення її питань по здоров'ю, вона може продивитися і зрозуміти, чи це саме той заклад, який їй потрібен, і чи там є те обладнання, котре потрібно їй для досягнення результата. Ще дуже крута фішка, це була пропозиція нашого дизайнера, адреса і геолокація. Ви просто можете клацнути на адресу, і вас буде переносити на карті, тобто незалежно, де ви знаходитеся. Всі посилання на ресурсі є активними. Путівник для туристів містить короткі відомості про кожну установу, що дозволяє людям швидко та без зайвих зусиль ознайомитись з лікувальними закладами, що розміщені на території Закарпаття. На першій сторінці в нас розміщено посилання на сайт «Вітаємо на Закарпатті». Це офіційний сайт управління туризму та курортів Закарпатської ОДА та на відеоролик, який був розроблений також управлінням. Він містить про себе загальну картину про оздоровлення на Закарпатті. І ми переходимо до наступної сторінки. Це загальна інформація про нашу область, про те, які є мінеральні джерела. І в нас є сторінка, яка присвячена тим кнопкам, за якими можна перейти, тобто посилання. Ви можете подивитися фото закладу і далі ви переходите, власне, на інформацію. Дехто любить дивитися відео, йому це набагато простіше, ніж читати інформацію, тому можна класнути на посилання YouTube і одразу ви переходите на відео, яке загальне про той заклад, який вас цікавить. Лікувальні профілі – це одне з основних, що ми хотіли показати, тому що в більшості закладів є гастроентерологія, але в багатьох закладах є також супутні лікувальні напрямки, тому кожен з гостей, який їде оздоровитися, може обрати ті програми, які підходять власне йому. Довідник представлений у паперовому та у електронному форматі. Нам потрібно розглядати звичайного гостя, який просто їде на Закарпаття з Києва і, можливо, поки що ще не знає, де він буде відпочивати. Він взяв до рук путівник, клацнув, знайшов, що йому сподобалося, і одразу з путівника він поїхав туди, де він захотів. Дуже важливий момент цього путівника – те, що він першочергово розроблявся як цифровий, тобто електронний путівник. Ну, а вже в подальшому випадку розробилася також версія друкована формату, там євробуклету, щоб це було зручно і добре з собою носити. Ось, і в цьому путівнику, цифровому виданні, ми намагалися вмістити максимально багато інформації, а головне – візуальної інформації, для того, щоб було легко сприйняти картинку закладу. Управління туризму активно співпрацює з закордонними партнерами, аби розвивати туризм та відновлення українців на європейському рівні. Ми зацікавилися Польська туристична ізба, це така організація, яка об'єднує в Польщі більше 500 закладів. І вони насправді питалися саме про оздоровчі. Тобто вони їздили у Львів, хочуть розширити свої такі, знаєте, туристичні можливості і питалися, що ж у нас є. Коли розказуємо, що у нас тільки мінеральних джерел, термальних джерел, що у нас тільки санаторії і так далі, вони були здивовані насправді, більшість із них. І тому виникла ідея, що не тільки видати цей довідник в такому так форматі, але він у нас є і на сайті, де кожна із таких ось
QR-кодів, посилань. Оце все активно у нас на сайті. Крім того, ми його перевели на англійську і польську мову. Тому будемо, якщо їхати на туристичні виставки, вже будемо брати його з собою. Найближчим часом планують організувати промо-тур основними санаторно-оздоровчими закладами краю, аби ознайомити міжнародних та внутрішніх партнерів з рекреаційною базою Закарпаття. Зараз провести промо-тур з туроператорами і турагентствами по санаторним закладам. І чекаємо на польських наших друзів, які теж хочуть приїхати на промо-тур. Зараз працюють над покращенням довідника, розширюють перелік санаторіїв та доповнюють інформацією. Знайти туристичний путівник можна на офіційному сайті Управління туризму Закарпатської ОВА.